І базар повернувся у переході під площою Льва Толстого, де днями розігнали торговців. Знову з'явилися ядки з різним крамом. Чи це легальна торгівля? Може, у цих підприємців є дозвільні документи? Софія Григорчук з'ясовувала і зараз нам розкаже. Соню, привіт. Що дізналася? Як продавці пояснюють своє повернення? Чи мають якісь документи? Вітаю тебе, колего. А ніяк не пояснюють своє таке повернення у перехід. Ми нині перебуваємо на переході біля станції площа Льва Толстого. І хочу сказати, що так, справді повернулося досить багато таких вже продавців. Переважно це люди, що торгують квітами чи букетами, складають їх на ходу. Але коли, як тільки побачили нас, побачили мікрофон, помітили камеру, то, звісно ж, почали раптом розбігатися чи просто розвертатися на наші будь-які намагання з ними поспілкуватися. Люди так досить агресивно від нас відсторонювалися, чи не хотіли відповідати на наші питання, чи є документи. Казали, що документи є, показувати їх нам не обов'язково, бо ми ніяка не служба державна. Але дехто з них взагалі відхрещувався від того, що він начебто не продавець. Була жіночка, ми підійшли, в неї був спеціальний фартух на ній, і також в руках була така, ну, багатовалютна така стопочка грошей. Я питаю, ви продавчиня? Вона каже, ні, я просто тут стою, ніби охороняю чийсь інший крам. Але як тільки підійшла її колега, вони почали в'язати букети. І ось на наше питання, знову ж таки, ніяк не відповідали, жодних документів не показали, але знайшли хвилинку, аби висловитися. Люди без роботи залишились, розумієш? Все. Роботу дайте, чого ви закон не хочете узаконити? Зробіть закон, щоб люди стояли, платили нормально. Ви ж не хочете узаконити, вам вже не вигодно це. Погодитись, власне, не можу, оскільки буквально поруч у магазинчику теж продавали квіти, ми підійшли до продавчині, і вона сказала, що саме її ядку не демонтували, оскільки вона працює легально, каже, що всі документи в неї є, хоча, знову ж таки, вона нам їх не показала, зіслалась на те, що багато роботи, багато клієнтів, вологі рукавиці на руках, і не хочеться брати офіційні папери оцими такими вологими рукавицями, та й, в принципі, на камеру вона так реагувала досить лячно, хоча зауважила, що в неї було аж два МАФи в цьому переході, один з них демонтували, а один залишився цілим, і його роботу повністю таки дозволили. Тож, отака в мене інформація, колего, повертаємось до тебе. Дякуємо, спасибі, що з'ясувала це питання. Софія Григорчук розповіла нам про повернення торговельних яток у перехід на Льва Толстого. Як бачимо, люди повернулися, але не у всіх є документи.